привіт. Мене звати Антон. А я Толя. І ми студенти з Києва. Ну от нас черговий раз кудись занесло, що в принципі як відображає наше бажання подорожувати і бачити щось нове. І в цьому відео ми хочемо оголосити про свою подорож, яку ми будемо, в яку ми поїдемо в серпні цього року. Так, то минулого року ми так теж непогано накатали по Європі, почовгали своє взуття по всіляким дорогам. Тоді ми їздили в Білорусь, через Польщу, в Німеччину, Голландію, а Толік після цього взагалі поїхав автостопом довкола Балтійського моря. Було круто, ми наклацали багато фотографій, повикладали їх в соцмережі, там люди їх полайкали. Так, ну щось там покоментували, ну, але в принципі цим все і скінчилось. Так, але якось, ну, не дуже весело, такий розвиток подій. До цього року ми вирішили зробити якось потужніше, дещо інакше. Так, і ось, зокрема, знімати відео, що ми зараз пробуємо робити. І ми придумали такий концепт, як відеоблог. Тобто, коли ми поїдемо в нашу подорож автостопом, ми будемо щодня записувати відео і монтувати їх в невеликі епізоди, і потім викладати онлайн. Тобто, кожного дня ви будете бачити нас, наші обличчя, наші пліцаки, в пригодах, котрі ми знайдемо на наші м'які місця, котрі ми там вичовгаємо. І крім того, ще з цікавими людьми, які нам зустрінуться і з якими ми домовимось побачитись по дорозі, ми будемо записувати інтерв'ю і також їх для вас викладати на своєму сайті. Ми прочовгаємо своїми чоботями Угорщиною, заїдемо десь в Чехію, подивимось на храми Афін, спробуємо море, покатаємось на картингу в Колізей. Ні, там ж не картинг, так? Ну, коротше, Колізей побачимо, шурнем в Шотландії подивитись на їхні кільти, дівчат зацінити. І, ну, потім повернемося додому в Україну. Але, так, прикольно буде те, що ми поїдемо в Шотландію і будемо також пробувати перетинати автостопом Ла-Манш між Францією і Британією. Так. Ось. Наша подорож концентрується довкола двох фізичних конференцій всередині і в кінці нашої подорожі. Тобто, в принципі, ця поїздка певним чином заради фізики, заради навчання і заради певного наукового розвитку молоді, як ми її збираємось позиціонувати. Ось, тому запрошуємо вас відвідувати наш відеоблог. Ми їдемо в подорож десь через місяць. Їдемо в кінці липня. Так, тако. І до того часу підписуйтесь, і ви будете першими, хто дізнається про те, що ж з нами буде. Де нас можна буде знайти? І де нас загубила природа. Ось тако. Ну, народ, давайте побачимось через місяць. Так, так що посилання десь тут буде, ну, коротше. Десь, коротше, тут, там, не знаю, ну. Ну, так що, ваші Антоха і Толя, давайте до зустрічі. Па-па.